Доброго вечора. Сьогодні середа, 16 вересня, і до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який розповість про останні події в місті та районі. Сьогодні у випуску. 9 вересня в залі засідань райдержадміністрації відбулася 27-ма звітно-виборча конференція Миронівської районної організації профспілки працівників державних установ. Продовжить вісник інтерв'ю у студії із начальником головного територіального управління юстиції у Київській області Сергієм Герасимчуком. Минулої п'ятниці, 11 вересня, в райдержадміністрації відбувся навчальний семінар «Виявлення, ідентифікація та надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми». В той же день виконуючий обов'язки начальника управління Державної казначейської служби України в Миронівському районі Сергій Дрига провів семінар навчання з головними бухгалтерами організацій і установ району. Далі у віснику репортаж із Расавської загальноосвітньої школи, який присвячений патріотичному вихованню підростаючого покоління. З нагоди Дня культури і спорту в переддень свята в райдержадміністрації було відзначено групу кращих спортсменів та тренерів району. Спортивні новини розкажуть про перебіг товариської зустрічі команд ветеранів футболу Миронівського і Рокитнянського районів, що проходила в Миронівці минулої суботи. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. Про це більш детально дивіться далі у випуску. Дев'ятого березня в залі засідання Миронівської районної державної адміністрації відбулася 27-ма звітно-виборча конференція Миронівської районної організації профспілки працівників державних установ. Голова районної організації профспілки працівників державних установ Лариса Степанівна Зюменко ознайомила присутніх із порядком денним конференції, до якого були включені наступні питання. Про роботу районної організації профспілки за 2010-2015 роки, про роботу ревізійної комісії, про вибори районної організації профспілки, про вибори райкому профспілки, про вибори ревізійної комісії та інші. Перед початком основної роботи пленарного засідання відбулася приємна церемонія нагородження подяками Миронівської районної державної адміністрації, Миронівської районної ради та Миронівської районної організації профспілки працівників державних установ за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розбудову та успішний розвиток Миронівського району з виплатою матеріальної допомоги кращим членам профспілки Миронівщини. З доповіддю про роботу районної організації профспілки за 2010-2015 роки виступила голова районної організації Лариса Степанівна Зюменко. Доповідь свою розпочну з представлення керівної структури нашої організації, бо наша організація є складовою частиною всієї Федерації профспілок України і найбільшою за чисельністю та впливом у суспільстві громадської організації. Як не парадоксально, але от такий період у нас також йдуть деякі непрості тенденції щодо мотивації членства в профспілках. На сьогоднішній день, звітуючи вам за період з 24 вересня 2010 року по 9 вересня 2015 року, я скажу, що до складу райкому профспілки входять профспілкові організації державних установ, а саме райдержадміністрація, районна рада, управління фінансів, відділ держ
Земагентства, Центр соцслужб молоді, дітей та молоді, новостворений трудовий архів та сільські ради Вікторівська, Владиславська, Грушівська, Тихачівська, Малобукрильська, Олександрівська, Потіцька, Київська, Расавська, Тулинська, Яхімська. За звітний період відновили членство в профспілках Маслівська та Полівська сільські ради. У звітному періоді вийшли з профспілки працівники сільських рад. У 2010 році Євчиська, Карапишівська, Центральненська, Яхімська. У 2012-му Притищанська і на Припро сьогодні констатувати факт, що з січня цього року Зеленківська і Косовітівська сільські ради також припинили своє членство у профспілках. Загалом також не бере участь у нашій профспілковій діяльності Миронівська міська рада та 10 сільських рад – Ємчиська, Зеленківська, Карапишівська, Кузинська, Коритищенська, Македонська, Косовітська, Центральська, Шандрівська і Ємчиська. Також до інших профспілок у 2011 році відійшли установи, тоді називалися ДОСАФ, а зараз РОЦУ та Управління праці соціального захисту населення і в 2012 році Центр зайнятості населення. Це ті профспілки, які вибудували свою вертикаль на рівні держави і створили галузеві профспілки ДОСАФ, Управління праці соціального захисту і районного центру зайнятості. На превеликий жаль, нашим спільчанам по цьому не стало легше, наскільки ми спілкуємося і тримаємося це справу на курсі, їм не стало легше цим нашим профспілчанам, які ще в минулому році вийшли у нас, в минулому ще звітному періоді вийшли і Ощадбанк, які раніше об'єднувалися у державні профспілки. Ну, така тенденція не тільки в нашому Миронівському районі Київській області, а ця вертикаль змінилася і по всіх областях нашої держави. Федерація профспілок, надаючи нам особливого статусу своїми законами, питання приділяє охороні праці і соціальному захисту трудящих. Була ініціатором ухвалення Верховною Радою закону про охорону праці, про зайнятість населення, про колективні договори і угоди, про порядок вирішення колективних трудових спорів і конфліктів. З величезними труднощами за наполяганням Федерації профспілок у звітному періоді були ухвалені закони про оплату праці, державні соціальні стандарти та державні соціальні гарантії прожитковий мінімум. За участю профспілок проходила підготовка законодавчих актів про систему загальнообов'язкового державного соціального страхування, фонди соціального страхування і пенсійне законодавство. По кожній позиції вироблялася, відстоювалася профспілкова позиція. Упродовж усього періоду під керівництвом Федерації профспілок доводилось відстоювати ці позиції не лише через депутатів Верховної Ради, а й на акціях протесту, міста, мітингах, зустрічах із соціальними партнерами. Ви, Людмила Анатоліївна, якраз мала нагоду сказати те, що вона є активним членом нашої профспілки і як староста сільських голів представляє інтереси місцевого самоврядування на всіх можливих, скажімо, таких інституціях, які відстоюють інтереси саме нашої роботи, наших спільчан. У районному комітеті профспілки проводяться наради з питань укладання колективних договорів та особливості укладання договорів кожного року конкретно. Широкого розповсюдження набули пільги компенсації включених колективних договорів, такі як надання більш тривалих порівняно законом оплачуваних відпусток, одноразові виплати при виході на пенсію, більш підвищена, ніж передбачена законом оплата праці за шкідливі умови праці, виплата допомоги на поховання пенсіонерів та безкоштовно або по пільгових цінах виділення, скажімо, грошової допомоги. Включення питання соціального захисту пенсіонерів, видача пільгових путівок для оздоровлення у нашій профспілковій організації, у профспілці райдержадміністрації є будиночок на базі відпочинку Нива, де мають можливість щороку оздоровлюватися члени профспілки та діти, та сім'ї з дітьми, членом профспілки не тільки райдержадміністрації, а і працівників сільських рад, наших членів профспілки, одним словом.
Незважаючи на важке економічне становище, більшість профкомів у своїй діяльності віддавали ефективній роботі по соціальній захищеності населення. Питання своєчасної виплати зарплати та в повному обсязі завжди на контролі профспілку, членів профспілки. Ви знаєте, що в зв'язку з виходом нового законодавства наші члени профспілки отримують законно і авансову проплату, і зарплату у поточному місяці за відпрацьований період. Складна політична і соціально-економічна ситуація в державі вже призвела до зменшення доходів громадян, масового безробіття і порушення трудових прав. Конкуренція на одне робоче місце дуже висока. Робітники часто бояться відстоювати свої права, щоб не втратити роботу. І я не відкрию ніякої таємниці про те, що переживши у звітному періоді 2010-2015 році такі складні питання, як революційні події у державі, ми бачимо, і я як голова райкому, на превеликий жаль, самокритично відзначу, що ми змогли добитися не тільки у нашому районі, а і по других районах, і це в цілому державі пішла така хвиля, коли законно обрані сільські голови, маючи повноваження ще 5 місяців, не могли ми устояти його ні на нашому рівні, ні на вищому рівні, а повинні бути відправлені будуть на пенсію. В тому числі я і багато наших таких колег, які ще мали бажання і мали напрацювання, але ми люди законопослушні, закон сказав, що щось треба вибирати, бо малушка ми не їмо. То ми так і рішили, хто як вирішив, так і зробив. Але ми не пориваємо зв'язку з нашою профспілкою, ці наші голови сільських рад, які вийшли на пенсію. Ми продовжуємо нашу величезну традицію, започатковану років 10 назад, коли кожного нашого спільчанина, сільського голову, ми вітаємо з днем народження, ми буваємо у їхніх трудових колективах, бачимо, яка атмосфера в нас нормальна у колективах. І основне наше завдання було того, щоб не було розшарування нашого Миронівського району на якихось таких рівнях незрозумілих питань. І мені приємно сказати, що якщо на превеликий жаль ми не могли відстояти наших працюючих пенсіонерів, то на превелике таку радість, що ми в районі залишилися монолітом, і нас ніхто не розсварив між собою, не дивлячись ні на які політичні погляди, не дивлячись ні на які справи. Через те, що робота, набувши досвіду у профспілці, всі зрозуміли, що нам немає чого ділити, ми всі разом. Звіт районної організації був затверджений і визнаний виконаним на 100%. На конференції заслухали та затвердили звіт ревізійної комісії. Було обрано членів президії районної організації та шляхом голосування обрано нового голову Миронівської районної організації в профспілки працівників державних установ Юлію Леонідівну Шупик, начальника загального відділу апарату Миронівської районної державної адміністрації. В роботі конференції взяли участь та виступили перший заступник голови райдержадміністрації Костянтин Володимирович Жданов та голова Миронівської районної ради Олександр Юрійович Даниленко. Продовжить вісник інтерв'ю у студії із начальником Головного територіального управління юстиції у Київській області Сергієм Сергійовичем Герасимчуком. Сергію Сергійовичу, сьогодні ви завітали із робочим візитом в Миронівський район. І, звичайно, хотілося б почути відповідь на таке питання, яка ж основна мета вашого приїзду. Дякую за запитання. Метою мого візиту саме до Миронівського району є безпосереднє розпоширення інформації щодо ініціатив Міністерства юстиції України стосовно надання як безкоштовної вторинної правової допомоги, інформаційної кампанії Міністерства юстиції України щодо електронних послуг Міністерства юстиції України та кампанії «Негайте час в чергах» і безпосередньо саме робоча поїздка, співпраця з нашим районним управлінням юстиції у Київській області. Звичайно, хотілося б почути від вас, як від начальника головного територіального управління юстиції у Київській області, що на сьогодні найбільше є активним у вашій галузі, що найбільше цікавить
жителів і на що вони повинні звернути увагу? Дякую. На даному питанні хотілося б все ж таки зосередити увагу на тому, що пріоритетними напрямами на цей час діяльності Міністерства юстиції України є саме певні зміни, які вже відбулися, які плануються, щоб відбулися. Це є нова кадрова політика Міністерства юстиції України. Тобто, відповідно до конкурсного прозорого відбору, було оновлено майже весь склад керівників обласних та районних рівнів Міністерства юстиції України та обласних управлінь юстиції. Щодо змін, які вже на цей час існують, то тут питання в тому, що є зміни в сфері державної реєстрації речових прав на рахунок майно, державної реєстрації реєстраційних послуг і безпосередньо правової допомоги. Так що, як бачимо, коло досить серйозне і велике. Ну, так як ми з вами знаходимося в аграрному районі, звичайно, перше питання, яке сьогодні особливо хвилює жителів району, це те, що стосується землі. Що ви могли сказати в цьому відношенні? Земля як нерухомість, тобто я хотів розпочати саме з того, що на цей час є пілотні проекти, які вже запроваджені в Київській області, вони функціонують разом і підтримані Міністерством юстиції України. Це є пілотні проекти в сфері державної реєстрації. Ну, по-перше, основні пріоритети, відповідно до яких ми відбудовуємо стосунки, це є партнерські відносини з бізнесом та громадянами. Тобто мова йде про те, що на цей час вже реєстрація як бізнесу, так і нерухомості може здійснюватися в будь-якому органі державної реєстрації в межах Київської області, Вінської, міст Києва, Івано-Франківська, Калуша та Калузького району Івано-Франківської області. Тобто мова йде про так званий пілотний проєкт, який має назву «Екстериторіальність», коли представники як агробізнесу, так і безпосередньо громадяни вони мають можливість, незалежно від того, де перебуває або нерухоме майно, або, ну, скажімо так, незалежно від нерухомого майна, місця розташування нерухомого майна, вони можуть скористатися цими послугами безпосередньо в будь-якому зручному для них місці розташування. Щодо реєстрації прав на нерухоме майно та речових прав похідних від права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, право користування земельними ділянками, зокрема сервітут, право користування земельними ділянками для сільськогосподарських потреб, емфітевзис, і право забудови земельної ділянки, воно також може відбуватися в будь-якому органі державної реєстрації в межах Київської області, незалежно від місця розташування нерухомого майна. Стосовно діяльності нотаріату, тобто на цей час зазначені послуги також вже можуть виконуватися нотаріусом України, як приватними, так і державними, незалежно від того, чи є це нотаріальна дія, чи ні. Тобто мова йде про максимальне розширення суб'єктів надання адміністративних послуг, окрім центру надання адміністративних послуг, зазначені послуги можуть бути надані безпосередньо органам надання цих послуг, це є головним територіальним управлінням юстиції у Київській області, безпосередньо районним управлінням юстиції у Київській області, і, ну, саме в залежності від зручності для кожного споживача. Але ще раз хочу наголосити на тому, що пріоритетним напрямом діяльності як Міністерства юстиції України, так і головного територіального управління юстиції у Київській області є максимальне задоволення, скажімо так, кінцевого споживача. Послуги, які на цей час надаються як управлінням юстиції, так і нашим районним підрозділам, вони повинні бути ефективними, своєчасними та безпосередньо якісними. Тобто якість і зазначення якість, ефективність, своєчасність, прозорість – це є основні пріоритети, які ми перед собою ставимо в процесі впровадження цих послуг. Декілька слів можу сказати про ту інформаційну кампанію, яка на цей час відбувається саме щодо сервісів, які є в Міністерстві юстиції України, то хотілося б зазначити, що на цей час також існує такий проєкт, як реєстрація шлюбу або народження дитини по Київській області може відбуватися шляхом віддаленого користування мережою інтернет і записом, попереднім записом на
отримання цієї послуги. Цей пілотний проєкт в Київській області вже працює в Києво-Святошинському, Бориспільському та Броварському районі, а також в міських районах управління юстиції у Київській області. Тобто мова йде про те, що якщо ти бажаєш зареєструвати шлюб, бажаєш зареєструвати народження дитини, ти маєш право декількома кліками зареєструвати, вас приймуть без жодних черг, без жодних, скажімо так, витрачень вашого часу, оскільки мова йде про те, що якщо ми кажемо про якість сервісів, то ми також піклуємося про той час, який ви витрачаєте на отримання цього сервісу. І стосовно електронних послуг, які діють на цей час в системі як Міністерства юстиції України, так і Головного територіального управління юстиції, то це є послуги щодо отримання довідок, витягів з реєстру юридичних осіб та фізичних осіб реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто на цей час вже ці довідки кожен громадянин України має право отримати в використовуючи мережу інтернет з будь-якого місця, або це з дому, або це з кафе, тобто будь-якого зручного для вас місця, ви маєте право отримати цю довідку, і ця довідка має силу безпосередньо, це є оригінал, тобто мова йде про те, що також необхідно працювати над зміною світогляду, що саме є оригіналом документу, а що є не оригіналом, але в даному випадку мова йде про те, що зазначені послуги вони вже працюють. Також, як зазначено, для сільгоспвиробників, представників агробізнесу, забудовників багатоповерхових будинків є така функція, яка вже працює в Київській області, як попередній розгляд заяв. Тобто, якщо ви бажаєте зареєструвати речове право на нерухоме майно, то ви маєте право подати попередню електронну заяву на адресу Головного територіального управління юстиції в Київській області, яка від 1 до 6 днів буде оброблятися, і найкоротший термін запрошується, ви запрошуєтеся як заявник для того, щоб оформити певні реєстраційні дії. Для чого це зроблено? По-перше, це є зручно для вас, оскільки, як правило, ми зіштовхуємося з тим, що ми приходимо зареєструвати певні речові права, ми стоїмо в чергах, ми очікуємо нашу чергу, і нам кажуть, що у нас зібрано неповний пакет документів. Ми повертаємося, йдемо додому, тобто це наш настрій, це наш час, це наші гроші. Тобто мова йде про те, що завдяки Міністерство юстиції України в Київській області реалізується зазначений пілотний проєкт, який має назву «Попередній розгляд заяв». І зараз кожен представник агробізнесу має таку можливість отримати відповідний ключ в спеціалізованому підприємстві державному для того, щоб шляхом зазначених ресурсів його заява мала бути розглянута. І таким чином, скажімо так, найкоротший термін максимальне задоволення потреби. Тобто це також та опція, яка вже працює на цей час в Київській області. Стосовно зворотнього зв'язку, який функціонує, тобто мова йде про те, що ми безпосередньо зацікавлені в тому, щоб громадяни, представники агробізнесу, сільгоспвиробники, вони надавали свої пропозиції щодо або оптимізації, або покращення роботи системи юстиції, оскільки мова йде про те, що зараз ми намагаємося почути кожного. Є також система скайп-зв'язку, офіційна сторінка Facebook в соціальних мережах. Тобто, якщо є питання, запитання, то завжди консультанти управління, вони зв'яжуться і нададуть доречну відповідь. Ну, це стосовно державної реєстрації. Можу декілька слів сказати щодо безкоштовної правової допомоги. Так, сподівалася почути, тому що саме слово безоплатна, безкоштовна, вона налаштовує на те, що сюди входить. Так, тобто мова йде про те, що на цей час по всій Україні є запровадження такої послуги, як надання якісної правової допомоги. Права допомога, вона є безкоштовною, як первинною, так і вторинною. Первинна права допомога кожен громадян, який має певні юридичні питання, він має право отримати безпосередньо в наших громадських приймальнях, які працюють при управліннях юстиції районних.
Київській області це є 29 управлінь юстиції і безпосередньо в головному територіальному управлінні юстиції у Київській області. В Миронівці це є Миронівське управління юстиції. Що стосується статистики, то в Україні вже на цей час більше 8 мільйонів осіб потребують надання такої допомоги, тому існувала реальна необхідність збільшення вдвічі кількість або консультантів і також саме переходу до вторинної правової допомоги. Тобто, коли до мене, як до керівника установи, звертається громадянин або до нашої приймальні щодо надання правової допомоги. Тобто є первинна консультація. Але як наслідок за первинною консультацією, мабуть, кожен з вас чув звертатися до суду. Так? Тобто така відповідь, якщо у вас щось не влаштовує, завжди вас посилали до суду. Тому саме в Україні існує на цей час право на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто право гарантоване державою на звернення до суду кожного громадянина. Сьогодні мають право отримати всі українці, однак особлива увага звертається на малозабезпечених громадян, учасників антитерористичної операції та сім'ї загиблих бійців. Тобто ми в рамках інформаційної кампанії ми залишаємо безпосередньо в наших центрах буклети щодо безкоштовної правової допомоги населенню та онлайн-сервісів Міністерства юстиції України. Кожен з вас зможе підійти до територіального управління, отримати зазначену інформацію для того, щоб, скажімо так, для кожного з вас це було зручніше у користуванні. І щодо безкоштовної правової допомоги також, тобто мова йде про те, що функціонують вже в Київській області центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І основним завданням регіональних центрів є створення рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя і безпосереднє задоволення потреб кожного з вас. Зараз ці центри по Київській області працюють в Білоцерківському, Броварському та Вишневому місцеві центри, а загалом в області діє 31 громадська приймальня, якою надано безоплатну правову допомогу. Отже, підводячи саме підсумок, хотілося б зазначити, що Міністерство юстиції України, на чолі з міністром Павлом Петренко безпосередньо та головні територіальні управління юстиції України, а також в даному випадку головне територіальне управління юстиції у Київській області, максимально відбудовує свої відносини як з громадянами, так і з представниками бізнесу на партнерських стосунках. Мова йде про те, що послуги, які надаються на цей час як міністерством, так і управліннями, вони якість надання цих послуг – це є один із пріоритетних напрямів нашої діяльності. Тому ще раз з радістю будемо очікувати від кожного саме або пропозиції, або зауваження та співпраці. Ну і Федоре Федоровичу, хотілося почути вже, як то кажуть, від нашого місцевого управління юстиції, і що в цьому напрямку робиться безпосередньо вже тут на місці. І, звичайно, та статистика, яка в першу чергу зацікавить нашого глядача, яка має відношення і до пілотного проєкту, і до послуг, які ви надаєте, і до того, як їх можна отримати. Будь ласка. Шановні жителі нашого району, Миронівським районним управлінням юстиції надається первинна правова допомога, яка включає в себе інформування громадян про їхні права і відновлення порушення їх прав, надання консультацій з правових питань, подання заяв, скарг та інших документів з правового характеру, надання допомоги у забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги. На сьогоднішній день до Миронівського районного управління юстиції, точніше до громадської приймальні, звернулося 80 громадян. Ну, тобто мова йде про те, що процес інформованості населення Миронівського району, він зростає. І таким чином краще, якщо є певні питання, або як оформити субсидію, або пенсію, або певні питання, які стосуються безпосередньо кожного з вас, або захисту вашого права
то на цей час ви маєте можливість звернутися до будь-якого управління юстиції в Київській області або письмово, або через використання мережі віддаленого доступу, або безпосередньо до управління юстиції в Київській області для того, щоб отримати професійну кваліфіковану допомогу юридичну і вже у подальшому скоординувати свої дії. Минулої п'ятниці, 11 вересня, в залі засідань райдержадміністрації відбувся навчальний семінар за участю представників відділу освіти, соціальних педагогів, психологів, закладів охорони здоров'я, райвідділу міліції, управління соціального захисту населення, територіальних громад Миронівщини. Семінар проходив згідно спільного плану заходів служби у справах дітей та сім'ї райдержадміністрацією з громадською організацією «Фундація «Гармонізоване суспільство» в рамках виконання проекту «Поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Україні». Тема навчального семінару – виявлення, ідентифікація та надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. Навчання та практичні заняття проводили волонтери громадської організації «Фундація «Гармонізоване суспільство» Ірина Бойко, Олександр Карпенко, Анна Романюк. До програми семінару були включені різнопланові питання, що якнайглибше розкривають тему зібрання. Це і ознайомлення із чинним законодавством України в сфері торгівлі людьми, розкриття самого поняття торгівлі людьми, трьох основних його ознак, які є форми торгівлі людьми, групи ризику, питання щодо ідентифікації осіб, які постраждали від торгівлі людей, а також питання про суб'єкти національного механізму взаємодії, порядок взаємодії суб'єктів НМВ з надання допомоги потерпілим особам, дітям та іноземцям, які постраждали від торгівлі людьми. Про актуальність теми навчального семінару, підсумки його роботи йшлося у нашому інтерв'ю із волонтером громадської організації «Фундація «Гармонізоване суспільство» Іриною Бойко. З 2014 року ми внедряємо проєкт поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи в сфері протидії торгівлі людьми. Оскільки це тематика дуже, саме торгівля людьми є актуальною проблемою на сьогоднішній день, є глобальною, так скажемо, проблемою, особливо в воєнні часи і навіть таке розположення України, як Україна є країною транзиту, країною походженням, країною переміщення осіб. І торгівля людьми є дуже так скритою формою і мало знайомою для населення. Тому даний проєкт – це допомога саме державним і недержавним організаціям у виявленні, у наданні допомоги, у виконанні законодавства України про протидію торгівлі людьми і саме, щоб навчити їх державних службовців, недержавних організаторів, тому що ми всі є суб'єктами, які здійснюють заходи в сфері протидії торгівлі людьми, і ми повинні виконувати дане законодавство, надавати допомогу, виявляти осіб і протидіяти саме торгівлі людьми. Цей захід проведений за підтримки координатора ОБСЄ, уряду Канади, і реалізуємо ми його громадська організація «Фундація «Гармонізоване суспільство», яка буде працювати з відповідальними особами, з усіма державними і недержавними організаціями протягом 5 років. Це колосальний проєкт, але, на жаль, дуже велика кількість осіб, і ми, щоб краще навчити
і допомогти всім структурним підрозділам у виявленні наданні допомоги. Ми навчили вже тренерів по районах, саме по областях, які будуть безпосередньо на місцях проводити навчання, надавати, виявляти, допомагати у виявленні, наданні допомоги, виконанні законодавства, взаємодіяти між всіма структурними підрозділами. І саме і в подальшому ці тренера є у вашому районі. Є відповідальна особа, вона є і тренером, яка пройшла все навчання і є фахівцем в цій галузі. І безпосередньо в подальшому, я думаю, будемо проводити навчання, щоб охопити всі структурні підрозділи, надати найбільшу інформаційну матеріали. Да? І наша громадська організація розробила не проводила лише заходи по навчанню, там розробила інформаційна кампанія, дуже глобально працює. Вона працює як і по всі, не лише в Києві, Київській області, а по всій Україні. Щоб люди краще розуміли, що таке торгівля людьми, виконували це закон України, да? То ми розробили методичні рекомендації і полегшили роботу по вивченню законодавства. Це і зібрали весь пакет документів, законодавчу базу і розробили постанови у схемах саме, де чітко розмежовано, хто що повинен виконувати, куди перенаправляти і в які терміни, і як саме. Тому вся ця інформація зібрана, і вона знаходиться як у вас на сайті адміністрації, так і на сайті будь-якої адміністрації. Ірина Вікторівна, хотілося ще почути, от ви збираєте спеціалістів, тренерів, так, проводите з ними відповідні навчання, семінари. Чи можна сказати, що є вже практичні позитивні результати на місцях, саме на місцях? Так, результати є, вони дуже хороші. По-перше, це обізнаність населення. Уже добре, тому що це є попередження торгівлі людьми, так? А по-друге, є вже випадки виявлення постраждалих від торгівлі людьми. Це у вигляді завершених рішення суду, вироку суду, да, згідно статті 149, і осіб притягнуто до відповідальності. І саме дуже велика допомога – це коли виявлено особу, доведено до статусу і надано особі всю необхідну допомогу її. Надали не просто надали статус, але ввели в життя, повернули до життя. Да. Тому це є великий результат, і ми забезпечуємо і допомагаємо саме відповідальним особам не боятися виявляти, ідентифікувати, надавати допомогу і протистояти і протидіяти торгівлі людьми, як на місцях, так і в цілому по Україні і по світу. Ну, хотілося ще почути, тому що, звичайно, наше інтерв'ю будуть дивитися і різні люди, різних прошарків і все, і може якраз серед них буде той, хто постраждав від цього насилля. От куди звертатися, тому що ви знаєте, що це не кожен зможе піти на такий крок, щоб самому звернутися. Чи можна це зробити анонімно або де можна взяти інформацію? Інформацію можна взяти як на сайтах вашої адміністрації, так і в інтернеті. Зараз інформаційна компанія дуже добре працює, вона розробила і плакати, і інформаційні якісь, що таке саме торгівля людьми, методичні рекомендації, де можна чітко почитати і навіть самоідентифікувати себе як особу постраждалу від торгівлі людьми. Що робити в цьому випадку? Це обов'язково звернутися до відповідальної особи, яка не буде розголошувати інформацію. Ця інформація буде конфіденційна. Це я запевняю, вона пише розписку про нерозголошення, надасть інформаційну допомогу і після встановлення надасть допомогу, яку потребує ця особа.
куди звертатися? До адміністрації, до будь-якої адміністрації. Я розумію, що може особа виявитися в вашому районі, але так, як в районі один одного знаються, особа може звернутися до іншого району, в будь-яку адміністрацію, де згідно законодавства створений структурний підрозділ, і вони, фахівці в цій галузі, можуть перенаправити, надати допомогу. Лише потрібно звернутися до адміністрації, до структурного підрозділу, це служба у справах дітей та сім'ї, написати заяву, і відповідальна особа вже сама знає, що в подальшому робити, збере весь пакет документів і заповнить опитувальний лист, там докази збере, перенаправить чи здійснюватиме якісь запити і подасть весь пакет документів до Міністерства соціальної політики. Після чого отримає відповідь від протягом 5 днів міністерство розглядає цей пакет документів і надається відповідь до відповідальної особи, чи встановити статус, чи відмовити установлення статусу. Якщо встановити статус, то саме голова адміністрації надає довідку про встановлення статусу і з цього моменту надається безкоштовна допомога, матеріальна, юридична, психологічна, тобто яку особа, весь пакет послуг, яку потребує особа. Якщо цю допомогу неможливо надати саме в цьому районі, діє національний механізм і перенаправляється ця особа до того району або до тієї адміністрації, де цю допомогу можна надати. Дуже добре співпрацюють громадські організації, Червоний Хрест і інші благодійні організації. Вони надають колосальну допомогу, вони мають ресурси, вони мають, бо, на жаль, в державних адміністраціях цих ресурсів обмежені, так скажемо. Тому не бійтеся співпрацювати і перенаправляти, спілкуватися і просити про допомогу. Ну і ще одне питання, яке, може, не зовсім безпосередньо стосується сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішнього семінару, але от хотілося б конкретно від вас почути, яким ви собі уявляєте гармонізоване суспільство? Тобто, те, що є у назві вашої громадської організації, яким же воно має бути, на вашу думку? Ну, по-перше, суспільство без насильства, суспільство без злочинів, гармонійне, гармонійна людина, яка світиться, яка з посмішкою, так скажемо, хоче жити і хоче допомагати іншим, хоче допомагати Україні розвиватися і в подальшому гармонійно створювати, ну, як і свої відносини у світі, да, там саме в сім'ї, від людини все залежить, від її психологічного стану, від матеріального. Тобто ми прагнемо побудувати суспільство, завдяки якому Україна буде процвітати. В той же день, 11 вересня, виконуючий обов'язки начальника управління Державної казначейської служби України у Миронівському районі Сергій Олександрович Дрига провів навчальний семінар з головними бухгалтерами установ підприємств району. Так, минулої п'ятниці, 11 вересня, в залі засідань Миронівської районної державної адміністрації було проведено нараду з розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів стосовно набуття чинності законом України про відкритість використання публічних коштів. На нараду були запрошені керівники бюджетних установ району та головні бухгалтери. Державна казначейська служба України інформує, що 11 вересня цього року набув чинності закон України про відкритість використання бюджетних коштів. На виконання пункту 3 цього закону Державна казначейська служба України зобов'язується, починаючи з 15 вересня 2015 року, здійснювати опублікування всіх казначейських транзакцій, які проходили по єдиному казначейському рахунку за попередній операційний день на єдиному веб-порталі Міністерства фінансів України щодо публічності використання коштів. Інформація оприлюднюється в режимі онлайн. Значить, на даному сайті за адресою в інтернеті є data.go.ua,
Буде щоденно оновлюватися інформація руху коштів по казначейському рахунку за попередній операційний день. Що мається на увазі? Всі фінансові і бухгалтерські рухи бюджетних коштів будуть відображатися на даному сайті. Розпорядники бюджетних коштів визначають самі напрямки видатків, які підлягають опублікуванню, а які з тих чи інших причин не можуть бути опубліковані в режимі реального часу. Що мається на увазі? Є видатки, які здійснюються під грифом цілком таємно, таємно або для службового користування. І відповідно дані про ці видатки не можуть бути опубліковані в зв'язку з нерозголошенням напрямків витрачання цих коштів. Також не підлягають опублікуванню видатки, що пов'язані із проведенням антитерористичної операції. Інша категорія видатків, які не можуть бути опубліковані, відноситься до персональних даних фізичних осіб. Тобто, якщо в платіжному дорученні одержувачем коштів є фізична особа, будь-то заробітна плата або інший вид платежу, і там передбачено зазначення карткового номеру рахунку або ідентифікаційний код цієї особи, відповідно, ці дані мають шифруватися відповідним програмним забезпеченням. Рішення про шифрування цих даних чи навпаки не шифрування приймається безпосередньо розпорядником або одержувачем бюджетних коштів. Відповідне програмне забезпечення оновлення було надано клієнтам казначейства в Миронівському районі, а також клієнтам всіх органів державного казначейства, починаючи із 11 вересня, всі розпорядники коштів дане оновлення отримали і починаючи з сьогоднішнього дня, 14 вересня, працюють вже в оновленому програмному забезпеченні. Разом з тим, на цьому веб-порталі використання публічних коштів також підлягає публікуванню інформація про використання бюджетних коштів кожною установою, яка їх може використовувати. Значить, по сплину 35 днів, по завершенню звітного кварталу, розпорядники та одержувачі бюджетних коштів в обов'язковому порядку мають опубліковувати дані, які мають включати найменування розпорядника коштів, включаючи адресу розташування, прізвище, ім'я по батькові керівника, ідентифікаційний код та інші установчі дані. Також в обов'язковому порядку має бути опублікована інформація про головного розпорядника даних коштів, обсяги бюджетних асигнувань, які були виділені даному розпоряднику коштів для використання бюджетних коштів, інформація про укладені в звітному періоді договори, включаючи зазначення предмету договору, виконавця, найменування ідентифікаційного коду юридичної особи, її місце знаходження. Також підлягає публікуванню вартість договору, обсяги закупівель, а також інша інформація, включаючи строк дії даного договору та інформація про його остаточне виконання. Також підлягає опублікуванню інформація про укладені договори в попередніх звітних періодах, тобто ті, які були укладені до набуття чинності даним законом. Також це опублікуванню підлягає інформація і про кількість службових відряджень, обсяги видатків на здійснення даних відряджень посадовими особами тієї чи іншої установи, в тому числі включаючи відрядження за кордон. Сьогодні поняття патріотизм для кожного українця перестало бути книжним. Воно прийшло у наше повсякденне життя, а витоки його починаються у дитинстві. Нещодавно наша знімальна група побувала у Расавській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, в якій 1 вересня, як і у всіх школах району, трелі першого дзвінка сповістили про початок нового навчального року. Звичайно, це перш за все успішний навчальний процес, але не залишається поза увагою педагогічного колективу і завдання виховного плану –
Бо ж саме у шкільні роки формується особистість. Про це нам розповіла директор школи Наталія Миколаївна Ходатенко. У нас навчається 143 дитини і прийшло 9 першокласників, яким ми безмежно раді. Ми їх дуже чекали, любимо і надіємося, що в нашій школі їм буде дуже гарно. Що у вас вже в планах зробити у школі за цей навчальний рік? Плани у мене грандіозні. Звичайно, питання номер один цієї школи – це ремонт харчоблоку, спортивного залу. Запасні виходи відремонтовані. Звичайно, хотілося поновити меблі. Будемо працювати в цьому напрямку. Ну, наскільки нам відомо, що в школі приділяється дуже велика увага патріотичній роботі. І от навіть на першій лінійці у вас був такий захід, який об'єднав усіх – і вчителів, і учнів, і батьків. Хотілося, щоб ви про нього розказали. Так, червоною стрічкою в нашому новому річному плані – це патріотичне виховання наших школярів. Сплановано дуже багато заходів. І відкритих заходів, про яких ви будете ще чути, ми вас будемо запрошувати. Заходів сплановано і дуже багато і класними керівниками. І перша лінійка також була присвячена цьому питанню. Була відкрита доска, присвячена Яценку Юрію Петровичу, випускнику нашої школи, який загинув в АТО, захищаючи нашу країну. Що ви могли сказати, як самі учні, тому що, звичайно, це в першу чергу потрібно для них, відреагували на це, як вони до цього відносяться? Видно було на лінійці, що дуже зворушливо віднеслись діти до даного заходу. Тримаючи лампадки в руках, дітки хвилювались, навіть плакали. І під пісню «Плине кача» взагалі плакали і дорослі, і діти. Дуже було все зворушливо. Так, це справді було урочисто зворушливо для всіх присутніх на святі першого дзвінка, бо ж прийшли вшанувати пам'ять Юрія Яценка і односільчани, про що і говорить завуч з виховної роботи Катерина Вікторівна Савченко. Перше, тому що ми змогли тоді зібрати скільки людей з села прийшло дуже багато. Це були і батьки, це були і гості. І по-друге, що в нас була тема першого уроку – це «Герої не вмирають». І таким чином ми прямо на шкільному майданчику змогли організувати цей перший урок, де діти познайомилися з цією людиною і мали змогу послухати гостей. От що вас особисто так вразило і запам'яталося після цієї лінійки? Ну, це те, що було дуже зворушливо, особливо коли учні 4 класу прийшлися з лампадками під пісню «Плине кача». І багато хто було сльози на очах, як чоловіків, так і в дітей навіть. Діти ще потім дуже довго були в такому переповненому відчутті. Можна сьогодні почути таку думку, що взагалі не потрібно на навчальних закладах відкривати меморіальні дошки воїнам, які загинули в зоні АТО. Як ви вважаєте, чи потрібно це нашим дітям, нашим учням? Моя думка, що потрібно, тому що як по-іншому вони можуть це бачити, можливо, десь відчувати, переживати разом, тому що було дійсно багато чого сказано, про що діти потім переживали, говорили про це на перервах. І вони заходять в школу, дивляться на цю дошку, плакають між собою, згадують про щось. Більше як 20 років у такому далекому для сьогоднішніх учнів 1993 році закінчив школу Юрій Петрович Яценко. Не так багато залишилося у школі вчителів, які пам'ятають Юру як учня. Та навіть ці невеликі фрагменти спогадів змальовують нам чесну, добру і віддану своїй справі людину, пригадує вчитель математики Марія Іванівна Шевченко. Це був дуже скромний хлопчик, якого, ну, може, багато хто й не помічав у школі, але він відрізнявся своєю скромністю, своєю готовністю завжди прийти на допомогу товаришу. Ніколи не, будемо казати так, не виставляв своє «я». Але якщо він підставляв плече до нього, то це було так якось непомітно, так скромно,
так, будемо казати, по-дружньому добре. Ну, ще що можна сказати про Юру, що він був навіть не тільки внутрішні красивий, а це був такий і зовні дуже привабливий хлопчик. От він, як уже зараз на портреті, це такий, ну, змужнілий мужчина, який, ну, якого, будемо казати, біда і оці випробування змінили зовнішньо. Ну, а в школі це було просто красиве, хороше дитя. Як однокласники відносилися до Юри? Ну, ясно, що його всі любили і поважали. Це, будемо казати, не був відмінник. Це був просто хорошист, але як друг, як людина, будемо казати, по життю. Ну, поважали його всі в класі і любили. Це не те, що там просто як в тій ситуації. Ну, такий він був. Його поважали і любили в школі, в класі, в школі. Ви були на першій лінійці, коли відкривали меморіальну дошку. Що ви відчули, коли побачили це саме цей момент? Ой, ну, як ви це зараз питаєте, то в мене зараз мороз іде за шкірою. Це, звичайно, і будемо казати, можливо, діти це не так його близько сприйняли, бо діти ще, ну, погано знають життя. Уже люди, які пройшли життя і знають це все, це було так для душі боляче, це було так, ну, будемо казати, вразливо, і, ну, без сліз цього, певне, сприйняти не можна було. І порівняти, що, ну, от ми живемо і відчуваємо, ніби ми живемо зараз, ну, ми цієї війни не так відчуваємо, бо ми далеко. А як оце вже відкривалася ця дошка меморіальна, от ніби та війна отим таким чорним крилом зачепила нас. Це було дуже боляче. Тихо і розмірено йде життя Росавської школи. Учні набираються знань на уроках, слухають пояснення вчителів, відпочивають на перервах. Але це тільки на перший погляд, що тихо і без змін. Бо ж бринить тепер нота тривоги і печалі у серці кожного школяра, вчителя. І не тільки, коли заходиш на подвір'я школи і ніби відчуваєш на собі погляд воїна із гранітної плити, а й під час занять, навіть вдома. Кожен член цієї дружньої шкільної родини став гостріше усвідомлювати гордість за свого земляка, а ще свою причетність до життя країни і відповідальність за її майбутнє. Традиційно у другу суботу вересня Україна відзначала День фізичної культури і спорту. В переддень свята в районній державній адміністрації було відзначено групу кращих представників спортивної когорти району. До винуватців зібрання з вітальним словом звернувся голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод. Шановні присутні, дозвольте мені від імені від себе особисто, від імені районної державної адміністрації привітати всіх вас з вашим професійним святом, Днем працівників фізичної культури і спорту. В районі нас було дуже багато здобутків і дуже багато результатів прекрасних, і зараз вони є по різних напрямках. Тому я хотів би вас привітати з вашим святом, побажати вам на вашій стезі, стежці успіхів, хай все збувається, ті плани ваші, хай ваші вихованці досягають найвищих вершин, всіляких гараздів земних, вам здоров'я, здобутків і всього найкращого, що є в цьому світі, тому що це для мене і, я думаю, для вас дуже важливо, коли ми робимо таку прекрасну справу, виховуємо наших дітей, направляємо їх в правильному напрямку, в правильному векторі. Тому я вас вітаю всіх. Привітав присутніх і голова Миронівської районної ради Олександр Юрійович Даниленко. Від імені депутатів районної ради, особисто від себе, хочу теж привітати з
цим святом, хотів сказати, що результати не збавляли, планку тримали у вихованні підростаючого покоління. Підростаюче покоління результати покращували. І здоров'я, благополуччя, успіхів, щоб у нас у районі все складалось позитивно, в державі налагоджувалось на мирний шлях. І я думаю, що не завадить усім благополуччя, наснаги, хорошого настрою, завзяття і всього-всього саме найкраще. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм у справі виховання підростаючого покоління, пропаганду здорового способу життя та з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту, подякую голови Миронівської районної державної адміністрації, голови Миронівської районної ради та матеріальною допомогою нагородили Петрова Івана Савовича, вчителя фізичної культури Потіцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, ветерана спорту. В цьому році 50 років педагогічної діяльності. Орлюка Олега Григоровича, тренера-викладача відділення греко-римської боротьби Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, кандидата в майстри спорту з греко-римської боротьби. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури, активну участь у підготовці та проведенні фізкультурно-спортивних заходів в районі, пропаганду здорового способу життя та з нагоди професійного свята, нагородили Нікіченка Володимира Сергійовича, пенсіонера, координатора роботи районних федерацій з ігрових видів спорту, ветерана спорту, першого директора ДЮСШ. Колісника Юрія Івановича, голову спілки воїнів-афганців, мецената фізкультурної галузі у Миронівському районі. За вагомі спортивні досягнення, пропаганду здорового способу життя та з нагоди професійного свята відзначили також Бурим Тетяну Олександрівну, ученицю відділення легкої атлетики Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, переможницю обласних та всеукраїнських змагань. Алєксєєва Олександра Анатолійовича, учня відділення легкої атлетики Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, переможця всеукраїнських змагань. Також грамотою управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, досягнення значних успіхів у професійній діяльності, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту в Київській області відзначили Бабія Володимира Григоровича, старшого тренера-викладача відділення греко-римської боротьби Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, майстра спорту Радянського Союзу з греко-римської боротьби, чемпіона Радянського Союзу з греко-римської боротьби, Дригу Вадима Вікторовича, тренера-викладача відділення греко-римської боротьби Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, майстра спорту України з боротьби на поясах, призера чемпіонату України. Діденко Тетяну Миколаївну, вчителя фізичної культури Миронівського навчально-виховного комплексу. Щороку її учні стають переможцями та призерами обласних спортивних змагань. Климука Віктора Вікторовича, вихованця відділення легкої атлетики Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, кандидата у майстри спорту України, срібного призера чемпіонату України з легкої атлетики. Нагороду вручили мамі. Очільник району Ігор Іванович Чорногод ще раз привітав присутніх з нагоди свята і побажав міцного здоров'я, олімпійського довголіття і досягнень нових життєвих і спортивних висот. Спортивну тематику вісника продовжує відеорепортаж про футбольну зустріч, що відбулася минулої суботи на міському стадіоні. Досить цікавою і результативною видалася товариська зустріч команд ветеранів футболу Миронівського і Рокитнянського районів.
Впродовж всієї гри тримали футболісти в напруженні глядацькі трибуни. Ще пак, було забито 6 голів. Причому до останньої хвилини поєдинку залишалася інтрига – хто ж сильніший? Адже перевагою наших ветеранів були насамперед рідні стіни, а рокетнянці, як відомо, відзначаються не лише майстерністю, а й наполегливістю. Все ж на правах господарів ветерани Миронівщини нав'язали гостям свою гру, проводячи одну атаку за другою. І така тактика цілком себе виправдала. На 20-й хвилині зустрічі чи не найактивніший гравець нашої команди Костянтин Чупис відкриває рахунок 1-0. Проте цей результат протримався недовго. Рокетнянці не змирилися з ходом подій на футбольному полі. На який час їм вдається перехопити ініціативу, і на 32-й хвилині першої половини матчу вони зрівнюють рахунок 1-1. Мирною нічиєю закінчився перший тайм. Початок другого порадував вболівальників як активністю, так і влучністю господарів. Спочатку Віктор Запара зі стандарту виводить вищу команду вперед – 2-1. Ще через 5 хвилин прицільним і невідворотним ударом змушує капітулювати воротаря гостей Володимир Заєв – 3-1. Між іншим, треба віддати належне голкіперу рокетнянців. В інших, здавалося б, 100-відсоткових гольових епізодах біля своїх воріт він зіграв надійно, принаймні тричі виручивши команду після потужних і точних ударів наших нападників. Ніщо не заважало миронівчанам зберегти або й закріпити переможний результат. Але вкотре доводиться повторювати – футбол тим і цікавий, що передбачити остаточний результат важко або й неможливо. Тим більше, якщо ти багато атакуєш, але не забиваєш. Тоді забиває суперник. Так воно і сталося. На 27-й хвилині другого тайму стрімка контратака гостей зводить до мінімуму рахунок – 3-2 на нашу користь. Третій м'яч, який влетів у наші ворота на 3-й хвилині до кінця гри, виявився цілковитою несподіванкою і для футболістів, і їх прихильників. Отож, 3-3. Та незважаючи на прикрий для нас рахунок, гра обох команд сподобалась і засвідчила. У ветеранів є чому повчитись – і забивати голи, і толерантності та злагодженості дій на футбольному полі. І як завжди на закінчення нашого інформаційного вісника прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. 17 та 18 вересня очікується мінлива хмарність. Без опадів. Вітер південно-східний з переходом на південно-західний – 5-10 метрів на секунду. Температура вночі – 11-16 градусів тепла. Вдень – 23-28 тепла. 19 вересня вдень та вночі 20 вересня – місцями невеликий дощ. Врешту часу без опадів. Температура вночі 12-17 тепла, вдень 23-28 градусів тепла. Тож хай миронівська природа дарує нам ще теплу, сонячну погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника. Дякую, що були разом з нами і зустрінемося, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. Тепла, добра і миру вам, друзі!